Впродовж теми новин кримінальних кременчуцькі правоохоронці здійснили рейд-перевірку гральних закладів міста. Що виявили в результаті інспектування, зафіксувала відеокамера кременчуцьких новин. Під час 5 санкціонованих обшуків в різних куточках міста кременчуцькі правоохоронці виявили факти надання послуг грального бізнесу з використанням комп'ютерної техніки. В ході проведення даних обшуків було виявлено та вилучено 65 одиниць комп'ютерної техніки, документація та гроші, здобуті злочинним шляхом. Дана комп'ютерна техніка та документація направлена на дослідження. За фактом порушення розпочато кримінальне провадження за статтею 203.2 «Заняття гральним бізнесом». Робота по виявленню таких закладів в Кременчуці проводитиметься і надалі. Інформацію про діяльність підпільних казино, гральних залів чи квартир правоохоронці просять повідомляти до Кременчуцького відділку поліції на лінію 102.